Вітаю, це Власова Лайф, і ми говоримо про складне простими словами. Минулого разу нашу розмову з Олександрою Решмеділовою було перервано відключенням світла після масованого ракетного удару. Тож, продовжуємо і сьогодні про наслідки рішень та заяв, мобілізацію та освіту. Вітаю, Олександро. Ми зупинились на новій ініціативі уряду «Воюй або працюй». За словами Шмигаля, передусім йдеться про збільшення внутрішніх запозичень. Чи можна простими словами, про що саме мова і чи готовий український ринок та банки до цього? Давайте для початку скажемо, чому така з'являється ініціатива. Багато хто сприйняв саме формулювання «воюй або працюй» як щось агресивне або налаштоване проти населення. Насправді це пов'язано з тим, що в нас шалений дефіцит бюджету. Ну, він просто, давайте простими словами, це дірка в бюджеті. І багато хто з експертів-економістів зазначає, що, можливо, навіть перетягнули час до осені, бо дві третини вже року пройшло, а треба виправляти ситуацію. Тобто ці заходи треба було робити завчасно. Скоріше за все, навесні, коли виявляли вже проблеми, ці коригування треба було вносити. Тобто тут основна дилема, чи не запізно. Друга дилема, як закривати таку велику дірку. І третя дилема – це як зробити так, щоб в наступному бюджеті не було такої дірки. Тому що я нагадую, що зараз осінній період і йде активна підготовка бюджету на наступний рік. Тобто ми ще це й не виконали. А нам вже треба закласти такі реалістичні показники, щоб це не стало системною, хронічною проблемою в бюджеті. І я не виключаю, що питання підвищення податків, от ця ініціатива від Кабміну, яка зараз готується, вона ще там певні модифікації отримала, бо великі дискусії, бізнес не погоджувався. Тобто шукали, як знайти і як закрити цю дирку. Тому головне, що ми побачимо в наступному бюджеті, скоріш за все, ці показники будуть такими високими. Тобто українці мають бути підготовлені до того, що зменшення податків наступного року нас не чекає. Другий момент, треба зрозуміти, що підвищуючи податки, ми намагаємося самотужки закрити питання фінансування війська, армії, безпеки і бути більш суб'єктними, самостійними. Тому що ви знаєте, що зовнішні запозичення, зовнішні вливання на цю сферу не йдуть. Тобто а ми фінансуємо з запозичень, можемо там соціалку фінансувати, якісь такі сфери, але військо, армію, безпеку ми мусимо фінансувати самі. І якщо не вдасться знайти шляхів, чим перекрити цю дірку, то може бути прийнято ще більш непопулярне рішення, крім підняття податків, це зменшення військових виплат. І я думаю, що всі критики і всі, хто кажуть, що є певні побоювання того, що буде певна тінізація економіки, що економіка може сповзати в тінь, шукатися нові схеми, ухилення від сплати податків. Це все дуже погані тенденції, тому що зрозуміло, що українцям важко, і навантаження велике. Тут можна сказати, що постійно зростають акцизи, мита, податки. Тобто це безперервний процес. Ще й непрямі податки у вигляді тарифів і інших здорожчань ми спостерігаємо. Це все величезне навантаження для України. Ваше питання, чи витримає Україна. Але оцю дірку в 500 мільярдів треба закривати. Зараз іде розмова і перемовини з місією МВФ. І якраз треба пояснити, що наші донори кажуть, що якщо ми все-таки зможемо прийняти цю ініціативу Кабміну, це буде свідчити про те, що ми робимо кроки для того, щоб бути більш суб'єктними і самостійно закривати свої потреби. А це означає, що ми зможемо отримати новий пакет допомоги. І там на кону 1,1 зараз мільярди доларів. Також там розглядається як єдиний певний пакет перемовний, тобто так поділимо, податки, додаткова допомога. І важливо, це буде реструктуризація наших боргів. Ось тут цікавий момент, що про реструктуризацію постійно багато говорять. Заклики були. Нещодавно наш профільний міністр Марченко звітував, що певних
на його думку, успіхів досягнено, але багато хто каже, що реструктуризація боргу могла би бути більш суттєвою. Чи переглянуть зараз ці моменти, ми побачимо. Чи вся грошова допомога, яку отримує Україна, є безповоротньою? Чи все ж таки все це йде у борг України? Ну, зрозуміло, що в таких важких умовах, як війна, Україна би хотіла, щоб наші донори, іноді спонсори, наші партнери надавали нам гроші, які не потрібно повертати. Але треба зазначити, що великого галасу спричинила новина, що наш зовнішній борг запозичень зростає просто як на дріжджах. Тому тут ми розуміємо, що ми беремо кошти і в борг в тому числі. Але основна зараз програма, з якою працює Україна, це Ukraine Facility, там 50 мільярдів, вона активно реалізується. Також прем'єр-міністр зазначав, що Україна чекає на осінь додаткових вливань. От я вже зазначила, що на осінь розраховують на 1,1 мільярд від ЄФФ. Також треба зрозуміти, що левова частка очікувань пов'язана з російськими активами. І ось ці російські активи, які заморожені в Європі і в світі, ось якщо вони будуть передані Україні, оці кошти будуть найбільш цікавими для відновлення України. І якраз їх повертати точно не доведеться. Інші програми, вони вузькогалузеві, тобто вони направляються на певні сфери, і їх перенаправити з однієї потреби на іншу немає змоги. А російські активи, вони підуть на витрати на ЗСУ, війну чи на утримання зовнішнього боргу? Або знову виключно на соціалку? Є чудова українська приказка, не кажи гоп, поки не перескочиш. По російських активах насправді не потрібно поспішати. Певні запевнення були від високопосадовців, зокрема від Урсули фон дер Ляєн, що працюють над тим, щоб Україна отримала заморожені російські активи, але бачимо, що нам наразі змогли дати тільки гроші, умовно, під заставу, яку взяли від російських активів. Тобто це трішки інші гроші. З приводу соціалки, що ви зазначили? Ми маємо розуміти, армія – це фінансується з бюджету України, соціалка фінансується західними партнерами. Тому багатьом не подобаються заморожені соціальні стандарти, багатьом не подобається відсутність індексації, багатьом не подобається те, що показники будуть незмінними навіть не просто поквартально, а декілька років. А це означає, що просто західні партнери не можуть нам фінансувати нашу соціалку в тій мірі, як вона мала б відповідати економічним показникам. Ми ж бачимо і рівень інфляції, і багато-багато іншого. Ну, давайте простими словами. Ну, всі ми розуміємо, що хотілося б підняти заробітні плати вчителям. Ну, от, нещодавно профільний міністр Лісовий зазначив, що поки розмови про підвищення заробітних плат вчителям не ведуться. Тема закрита. Чому вона закрита? Не тому, що українці не розуміють потреби підвищення заробітних плат освітян, науковців. Це ключове зараз завдання, я б навіть сказала, біль. Але ми розуміємо, що так як фінансуємо не ми ці напрямки, ну, нам більше грошей не дадуть. І ось ця дилема, вона буде залишатися з Україною щодовго. Проте, я зазначала, що бюджет буде готуватися і, я б сказала, коригуватися. І треба подивитися, чи зможуть парламентарі відстояти, принаймні невелике, але збільшення соціальних стандартів і виплат. Я думаю, що тут дискусії будуть вестися, тому що не можна сказати, що якісь домовленості, вони, ну, такий догмат, який не можна ніяк посунути. Це буде залежати від тієї, ну, певної дипломатичної, дипломатичних умінь наших посадовців, як ми зможемо домовитися. Тобто треба чітко розуміти і бути готовими, що різкого підвищення, адекватного підвищення на цих напрямках очікувати не потрібно, але треба розуміти, що загальний контекст, податки, тарифи, багато, інфляція можуть просто з'їдати багато аспектів і сподіваємося, що вдасться принаймні утримувати певний рівень, щоб українці не відчували себе ще більш біднішими,
нужденними і не були зайняті постійно елементарним виживанням, а могли фахово виконувати свою роботу. Якщо ми почали про війну, то, звісно, не обійдемось без питань про мобілізацію. Так, днями в телеграм-каналі «Інсайдер» з'явилася інформація про те, що в Україні планують мобілізувати 6 мільйонів людей. Це взагалі що за цифра? Звідки вона і наскільки вона реальна? У нас взагалі є чим та як забезпечувати ці 6 мільйонів? Ну, насправді питання у цих розрахунків, воно виявляється не таким точним, як багатьом хотілося. Тому що є така певна умана, що коли звучить певна цифра, то були ж розрахунки, і зрозуміло, що вона має відповідати певної дійсності. На сьогоднішній день ось потреби безпосередньо у військових, вони різняться. Я думаю, що ця цифра, яка з'явилася, це точно не фінал і не той кінцевий варіант, до якого ми будемо прямувати. Чи можна сказати, що Україна шукає мобілізаційні резерви? Ну, однозначно, мобілізаційна кампанія триває. Потреба в свіжих армійцях, вона є, підготовці тощо. Але, знов-таки, все буде впиратися в розрахунки. На сьогоднішній день навіть розмов, скільки українців обслуговує одного військового, от є там така вилка, що від 5 до 10 осіб цивільного населення утримують одного військового. Так? То тоді ми маємо розуміти, що, знов-таки, прем'єр-міністр каже, що в нас є дефіцит робочих місць. Це говорить про білі робочі місця. І говорить про те, що треба частину сфер виводити в білу для того, щоб забезпечувати оці безпосередньо статті видатків, про які ми говоримо. А це означає, що до чого ми призведемо? Якщо насправді це буде тільки тінь, конверти, люди будуть ховатися, так, і ми їх не будемо бачити, то в нас буде серйозний перекос, і не зможемо ми повноцінно фінансувати. Якщо ось ця, вже, скажімо, крилата фраза «воюю або працюю» дозволить нам легалізувати ринок праці, то будемо тоді говорити про те, що можемо принаймні розраховувати на допомогу українців на вливаннях в економіку. Багато зараз розмов іде навколо економічного бронювання. Так, ця тема залишається в нас теж такою пульсуючою, тому що до кінця не можна сказати, вона є дискусійною і сприйнята по-різному. Так, чи можна вважати, що якщо твій внесок суттєвий, то ти можеш мати певний імунітет. Подивимося ще, в якому там вигляді буде ця ініціатива, бо там є декілька навіть діаметрально протилежних варіантів. Один там, я знаю, Наталуха пропонує, да, там ще якісь інші. Подивимось, що з того вийде, чи воно приживеться, і чи не приспричини це нерозуміння або несприйняття серед військових. Бо і військові теж не по-різному сприймають цю ініціативу, кажучи, що свого часу, маючи таку опцію, можливо, ті, хто зараз воюють, могли би не воювати, тому що вони теж займали різні посади, мали можливість економічно бути корисними тощо. Тому тут, я думаю, що ця цифра спочатку виглядає потенційного цього мобілізаційного резерву перебільшеною. Реалістичною вона не виглядає. Чи можна вважати, що це чергова лякалка? Не знаю. Можливо, це черговий інформаційний хайп. Те, що в нас все одно люблять гучні заголовки, люблять додатково спричинити якусь тему таку, це точно. Я би хотіла, щоб перша мобілізація не була дискредитована, щоб вона не відлякувала таким чином, і вона була, ну, принаймні, не просто справедливою, хоча б реалістичною. Да? От наше завдання, от термін, якщо будемо говорити, от слова адекватний і реалістичний на сьогоднішній момент найбільш прийнятні, тому що тут питання ще, як вірно, питання, скільки ми зможемо утримувати. Тому що ми не можемо випускати людей неоснащених, неозброєних, з відсутністю безпосередньо можливості їх прохарчувати і забезпечити всім необхідним. Якщо просто порахувати цифри, то на утримання такої армії у разі 1 до 8 нам потрібно 48 мільйонів працюючих людей. Ну і якщо 1 до 10, то 60 мільйонів. Тут, як то кажуть, без повернення громадян з-за кордону не обійтись. А
у нас взагалі є ресурс як мобілізаційний, так і трудовий для війни і забезпечення армії? Насправді, якщо ми говоримо про трудовий ресурс, тут питання не тільки забезпечення армії, а взагалі без забезпечення багатьох сфер, навіть питання пенсіонерів, так, буде теж пов'язане, тому що працююче населення бере на себе всю відповідальність за багато-багато різних сфер. І тут є дилема, тому що ми не знаємо до кінця, зрозуміло, що розрахунки ведуться, а скільки ж нас взагалі реально? І чи можемо ми говорити, що тенденція, наприклад, до виїзду за кордон зупинена? Тому що коли ми постійно говоримо на різних круглих столах і заходах про повернення українців, завжди про що кажу я кажу, а ми вже зупинили відтік? Щоб казати про повернення, треба говорити про зупинку відтоку. Наразі це не так. Українці за різних обставин життєвих, хтось втрачає житло, хтось змінює інші обставини, роботу хтось теж втрачає, давайте не забувати, когось відлякують якісь ініціативи, хтось чимось не погоджується. Українці шукають собі більш, ну я не скажу комфортних умов, це не зараз не так про комфорт, це можливість вижити. І тому вони їдуть по світу і постійно мігрують, тим паче, що немає такої тенденції, що вони навіть за кордоном сідають в одній точці, вони постійно і там мігрують. Тому якщо ми будемо говорити про певний відлов, вилов українців за кордоном, примусові якісь заходи, спричинення їм додаткових незручностей, ненадання якихось там послуг, примушення їх, умовно, агресивне примушення до повернення, це буде тільки свідчити про те, що вони будуть шукати, як залишитися. Хтось залишиться, тому що вже адаптувався, хтось знайшов роботу, в когось діти навчаються. Якісь можуть бути різні обставини, але загалом розраховувати на те, що українці не за власним бажанням, а за примусом будуть змушені повертатися, це, до речі, може негативно бути сприйнято не тільки українцями, але тими країнами, які їх прихистили. Це теж може бути потенційною проблемою і накалом в наших відносинах. Як вирішувати цю проблему? Де шукати резерви? Україна, скоріш за все, буде запрошувати на роботу трудових мігрантів, буде змінювати законодавство. Зараз ведуться різні теж дискусії про те, як змінити законодавство, щоб українці мали певний пріоритет, якщо є вакансія, але при тому і іноземці мали змогу тут працювати, тому що в них теж є обмеження, нелегка процедура. Україна зараз насправді для того, щоб приїхати в Україну, це логістичні проблеми, візові, трудові, отримання різних дозволів, період, якщо ти втрачаєш роботу, скільки ти можеш перебувати в країні тощо. Тобто насправді треба розуміти, що коли ми говоримо про українців за кордоном і їхні труднощі, а цих дискусій багато, треба розуміти, що якщо ми будемо приймаючою країною для інших іноземців, ми теж маємо бути країною, яка не створює для них незручності, якщо вони нам потрібні, да, і ми їх запрошуємо активно. Другий момент, як надати змогу українцям, нашим молодим спеціалістам, нашим ветеранам мати пріоритет. Ну, щоб українці мали, якщо відкривається вакансія, все-таки захищені свої права. Щоб їх не відлякувати ще більше, щоб це не був коловорот, коли українці масово виїздять на захід, а до нас приїздять інші, і вони по кругу отак от безпосередньо рухаються, тому що це ще й морально-етичний виклик. Ну, чи етично це, що наші громадяни лягають безпосередньо на плечі навантажень податків, да, які сплачують іноземці, а ми будемо запрошувати інших. Але це все одно так чи інакше буде з'являтися в обговореннях, тому що знов-таки наголошую, що прем'єр-міністр чітко зазначив, що у нас теж дірка величезна на ринку праці. Тобто нехватка робочих рук. І ще давайте не забувати, велика дискусія йде в тому, що щоб підготувати фахівця будь-якого, це 5, 7, 10, 15 років. Немає того часу для перекваліфікації, немає того часу для підготовки якісних кадрів, а це буде стосуватися саме пошуку, що іноді, можливо, і є позивачі, є безпосередньо ті, хто шукають цю роботу, але не відповідають критеріям, тому що вони не мають того фаху потрібного, який, ну, ця вакансія передбачає. Наших людей в Європі справді цінують, ну, але іноді виникають і заяви, наприклад, від польських функціонерів про можливе повернення українських чоловіків додому.
Це лише полеміка, чи ми таки наближаємось до такої можливості? І в якийсь день всіх, хто умовно переплив Тису, повернуть? Ну, якщо ми говоримо навіть в запитанні про повернуть, то це агресивна складова, це примус. Якщо ми говоримо про те, що ті, хто розчарувався, не влаштувався, мають певні проблеми, будуть вимушені повертатися в Україну, тому що їм будуть створені якісь бюрократичні перепони. Так, але це не суттєвий показник. Якщо ми говоримо про молодь, яка виїжджала підлітками, досягла за цей період, подорослішала, скажімо так, і їх будуть примусово повертати, тому що вони не зможуть собі отримати якісь послуги безпосередньо, там консульські тощо, це інше питання. Тут питання кількісних показників. Я думаю, що якщо це буде якісь агресивні кейси, приклади, воно буде відлякувати, воно буде сіяти чутки якісь додаткові, навколо цього буде багато різних, отака вуальне знання, знаєте, чого не знаю, не розумію, того боюся. Тому завдання України насправді не відлякати від батьківщини тих, хто за різних обставин, тому що обставини дуже різні в людей. Не можна всіх, скажімо, автоматично ставити їм негативну конотацію. Обставини є дуже різні, люди по-різному виїжджають. Я думаю, що заохочувати до повернення нам точно потрібно. Думати про те, як повертати. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про який фактор може стимулювати. Тобто стимулювати, наприклад, зарплатнею, гривнею, так? Чи можемо ми конкурувати тут з Європою? Скоріше за все, все-таки заробітна плата в країнах ЄС буде явно конкурентно більшою. Якщо ми говоримо про зручності, сервіси, додаткові послуги, починаючи від освітніх, наш безпосередньо послуги, там, я не знаю, ЦНАПів, цифровізація, зручності. Це інший момент. Головне, щоб ті, хто поїхали, пізнали країну, до якої повернуться. Тому що ті метаморфози, які відбуваються всередині країни, комусь можуть сподобатись, вони скажуть, да, все, окей, я згодний в цих умовах жити. А хтось каже, а я з іншої країни їхав. І те, куди я повернувся, мені там не подобається. І може бути друга хвиля міграції. Питання ж в іншому, що зараз змоги виїжджати в чоловіків немає. Тобто, якщо вони, щоб вони поверталися, має бути опція, щоб вони могли і виїхати. Так? І для себе обрати, де їм зручніше. Питання в іншому, що наші чоловіки в один момент опинилися в обставинах, які вони не обирали. Так? Тобто є загальний контекст. І оці моменти люди не від хорошого життя перепливають Тису. Але знов-таки і заохочувати ці процеси теж не потрібно. Я впевнена, що знов-таки тут, як і в попередньому питанні, моральна етична складова дискусії буде дуже-дуже серйозною. Дуже серйозно. Тому, на моє переконання, нам треба усвідомлювати ці проблеми, але не розпалювати їх, ну, умовно, не ятрити оці рани постійно, бо вони будуть кровоточити. Чим більше кровоточуючих ран, це більше виснажує тіло суспільства. Це дуже важкі моменти потім примирення, зменшення градусу напруги між різними. В когось воюють, в когось поїхали, да? І люди вже не можуть домовитися, навіть якщо це там друзі-сусіди або ще якісь ситуації. Тобто от я би зменшувала кількість чинників і факторів, які активізують соціальну напругу. Ну, принаймні, на рівні хоча б кухонних дискусій їх треба зменшувати, щоб люди не знаходилися в постійному стані стресу. Тому що оця нам стресу, вибачте, і без того вистачає. З такими сусідами ми постійно знаходимося в стані стресу, і цей момент ми мінімізувати не можемо. А внутрішню оцю дискусію треба трішки, як то кажуть, градус там прикрутити. Бо ми без кривавих ран не обійдемось. Є ТЦК, є скандали. І їх два типи. Перший – це босифікація по типу випадка в Яремчі, коли водія екскурсійного автобусу просто забрали, а пасажири і дитину лишили на вулиці. І друге – на кшалт військома Хустського ТЦК, який кидався доларами під час тусовки. Ну, нема, куди вже їх людині дівати. Тобто, от всі ці питання корупції та безкарності –
До речі, на певний час скандали зникали і от знову з'явилися. Чому? Ну, якщо ми говоримо, що якісь скандали можуть зникати або з'являтися, це говорить, а не одразу нам натякає на певну керованість інформаційним простором. Я думаю, що є певна теж сезонність і активізація. Давайте, зникали, тому що був певний період адаптаційний для того, щоб не відлякувати українців, вносити, оновлювати свої дані. Да? От цей період адаптації, тобто загалом, мені здається, на певний проміжок часу, якщо вони реально не зникали, ці скандали, їх принаймні додатково не поширювали. Чи змінилося ставлення до українців під час роботи ТЦК? Чи з'являється якась там більша, не знаю, лояльність, спокійність реалізації, да, там, людяність в цих моментах? Я впевнена, що в кожному окремому випадку так з'являється. Люди все одно потрапляють в органи, де вони мають довести ту чи іншу свою обставину. Іноді це дуже буває, ну, навіть з розмов. Спокійно, лояльно, так, забирає час, є певні там обмеження, труднощі, але все одно зроблено воно в спокійній манері для того, щоб і той фігурант, який оновлює якісь дані, його родичі, і там ще якісь, могли спокійно розуміти, що довести свою правоту, свою версію, свою об'єктивну якусь обставину вдасться, і це просто має зайняти час. Але брак кадрів нікуди не дівся. Людям, яким потрібно оновити свої дані, їх величезна кількість, робочих рук різних, навіть через те, що збільшили функціонал і, умовно, цих вікон, в яких можна оновити ці дані, це не зменшує того, що це велике навантаження. Чи є перекоси? Так. Вони є, вони нікуди не діваються. Давайте знов-таки згадаємо свіжу заяву прем'єр-міністра, який сказав не зупиняти буси, так? Не чіпати людей. Це він до якої ситуації? Це ж теж до гучної справи. Тобто, якщо б не було розголосу, не потрібно було б на це реагувати. З іншої сторони, питання контролю виконання. Головне питання – це контроль виконання. Ексцес виконання – оце перекос, це ексцес виконання. Тут в мене більше питання до контролю виконання. А хто може вплинути на ТЦК? Ну, от я не вірю в історію про царь хороший, боярі плохі. Президент, ОП, вони не в курсі подій, що відбуваються на землі? Ой, насправді ось якісь призначення винних, і от ти винний, ти мусиш. Я так зараз не буду на цьому акцентувати, але оцей показовий момент, коли вже і прем'єр-міністр на це реагує, мені все-таки це показує, що немає злагодженої, узгодженої роботи. Тобто це намагання зняти точково негатив, який адресується безпосередньо на найвищий рівень. Тобто спустити рівень відповідальності на середній і нижчий рівень виконання. І ось тут я впевнена, що можна буде знайти або, вибачте, призначити винних, сказати, що за ці перекоси, якщо вони будуть критичними для суспільства, давайте не забувати, що кожен гучний випадок – це обговорення, це невдоволення, це якийсь накал. Ні, я просто кажу про те, що коли є можливість публічно журналістам, активістам, я не знаю, там парламентарям задати запитання до уряду, то тоді є тоді відповідь, певний фідбек. Ви ж розумієте, що навіть маючи певні перекоси, робити вигляд, що все добре, все чудово, ну, так зручніше. Але відповідати на ці незручні питання теж потрібно. Я впевнена, що над цим буде потрібно ще допрацьовувати, тому що особливо, коли анонсують ще додаткову потребу в додаткових мобілізованих. Тобто ці процеси не вичерпані, вони будуть тривати. І якщо там буде ще більше і більше цих перекосів, я думаю, що це знов-таки оця тема, яка буде виснажувати суспільство однозначно. Ухилянти були і будуть, на жаль. До речі, часто до одного із засобів уникнути служби називають отримання освіти. Чи це так, або це неприйнятний міф? І взагалі, от які зараз справи в галузі освіти і що таке навчатись та навчати під час війни? Я як представниця безпосередньо галузі освіти і науки, особливо викладаю я
вищі, хочу зазначити, що мені вкрай не подобається оцей ярлик, який намагаються повісити на вищі навчальні заклади, що це начебто якась там мека для тих, хто хоче знайти собі прихисток і десь перечекати. Я впевнена, що це дуже неправильно. Так само, як йдуть великі дискусії з приводу того, що масово пішли там в аспірантури, намагаються отримати навантаження додаткове. Люди шукають роботу. І якщо сфера освіти може на певний період бути корисною, да, умовно, профіт, ну так, ви отримуєте бронь, наприклад, там, я, наскільки мені відомо, 0,75 ставки треба отримати чоловіку, да, щоб мати певний імунітет. Це достатньо високе навантаження, немале. Його ж треба реалізовувати. Ви маєте зрозуміти, що це ж не означає, що людина отримала певну плюшку, да, або профіт, і нічого замін не робить. Чи є брак кадрів в освіті? Є. Що мало освітян виїхало за кордон? Чи не з'явилося в нас вакууму, умовно, рук не вистачає для того, щоб викладати? Чи потрібно тримати рівень освіти на гідному рівні? Так. У нас були, до речі, величезні розмови ще до мобілізації в ковідні часи, що хотіли, щоб насправді в школи залучати спеціалістів, які, наприклад, суміжних дисциплін, які не мали до того педагогічного. Рук вже не вистачало тоді. Що, це змінилася ситуація? Масово всі побігли в школу працювати? Це теж не так. З іншої сторони, давайте розуміти, це величезна відповідальність. Ви, беручи на себе, ви не тільки займаєтесь просвітою, ви не тільки навчаєте дітей або студентів, ви несете за них відповідальність періоди масованих атак. Це що, мале навантаження або якісь інші? Це дуже серйозні речі. І насправді бажаючи, ну, свідомих бажаючих, які мають для того кваліфікаційні рівні, не так багато. І якщо зараз їх можна стимулювати за рахунок того, що вони отримують боронь, вибачте, а якщо людина йде, от величезний брак кадрів в металургії, да, в промисловості, вони теж отримують додаткові броні. Чи ніхто ж не кричить, що металургія стала прихистком для ухилянтів? Я щось не чула. Або люди займаються там перевезеннями, або енергетикою. Ви чули, що, наприклад, колись кажуть, о, сфера енергетики стала прихистком для ухилянтів? Чому освіту так нівелюють і зменшують престиж цієї роботи? Тобто престиж вимірюється не тільки в грошах, які отримує людина. Це місія. І от нести просвіту і гідний рівень знань. Для... Всі хочуть, щоб їхні діти навчалися в найкращих вишах, в найкращих викладачів. Щоб рівень освіти був конкурентним в світі. Всі це хочуть. Але хто це буде реалізовувати? Чому люди, які це реалізовують, їхня праця не поважається? Тому я би так всіх... Але чи є там перекос? Чи були знайдені певні схеми? Впевнена, що є певний відсоток, де, скажімо, зловживання в цій сфері теж є. Але не критично. Не потрібно всю галузь дискредитувати за рахунок того, що десь знайшлись якісь вмілі руки. Тому що, вибачте, коли ми в попередній темі говорили про схеми в ТЦК, там же теж, скажімо, всюди є люди, де є люди, можуть з'являтися схеми. Там чомусь, ну так, є адресний негатив, тому що це, ну, реально вже виходить просто за всі межі здорового глузду, але сферу освіти не просто не хочу, не дозволю дискредитовувати, тому що це важливо. І хочу зазначити, що нам треба відходити від практики освіту, науку і медицину фінансувати за залишковим принципом. В нас це залишається, культуру ми так само фінансуємо. В нас ці сфери, здавалося, що все це почекає. А так, як воно дуже чекало, воно вже мало системні, хронічні проблеми ще до війни. А вони просто вилазять, коли є додатковий тиск на сферу, всі ці проблеми, всі ці розлами, всі ці хиткі, крихкі моменти, вони всі з'являються. Не слід забувати про багатьох освітян, які зараз боронять Україну в лавах ЗСУ. Дякуємо кожному з них. А наша освіта взагалі після ковіду та за часів війни конкурентно спроможна в Європі? По-різному можна оцінювати метаморфозу з нашої освіти, яка пройшла під час ковіду. Але я хочу сказати, що
залучення цифровізації, можливості навчання онлайн, адаптація, перехід, який стався під час ковіду, він дав змогу не вбити освіту остаточно. Тобто зрозуміло, що зараз от навчальний рік масово були заклики, залишаються. Кожен навчальний заклад по-своєму вирішує, в якій системі він буде навчатися. В більшій мірі це комбінована система, так чи інакше. Хтось намагається знайти вихід в цих обставинах, але якби не було змоги і вже не отримали викладачі і вчителі вміння, і студенти, і учні в тому числі, і батьки, які нерозривні, і їх не можна нікуди діти в період навчання, я думаю, що проблеми були б набагато більші. Параліч був, наступив би в сфері науки і освіти. З приводу конкуренції, я вам хочу сказати, якщо ми виходимо з того, що як наші діти адаптуються за кордоном, і рівень їхніх знань, з якими вони їдуть, ну, ніхто масово не кричить, що діти не тягнуть західну програму. Всі вписуються, які загалом, які потрапляють в обставини. Деякі навіть одночасно вчаться і за кордоном, і продовжують наше навчання, отримуючи по два, потім там, іноді там, що вони там отримують, екзамени, заліки, іспити тощо, дипломи, і зберігають за собою і вітчизняний зразок освіти, і за кордоном. Тобто це говорить про те, що ми адаптивні і дуже завзяті. Ще треба сказати, що з іншої сторони я буду говорити про фінансування, я буду говорити про те, що ми, як повертати українців? Ми казали, стимулювати гривні. Як залишити тут? Або, принаймні, не стимулювати додатковий виїзд освітян? Ну, дати їм гідні заробітні плати. Немає вчитель або викладач університету постійно думати, як прогодувати в перервах між роботою, прогодувати себе і свою родину. Це нонсенс. Так само, як в науковці не потрібно вбивати творця, тому що він постійно заповнює величезну кількість якихось бюрократичних папірців і змушений додатково відволікатися на безліч, ну, я скажу, не те, що непотрібних, зайвих процесів. Тому що нам треба буде це все одно переглядати. Я не люблю слово «реформа», бо на моє якесь переконання «реформа» це завжди щось було одне, а стало ще гірше. Але зміни вносити, робити висновки, адаптовуватись, всі вимушені адаптуватися в умовах війни. І освітяни будуть так само змушені, науковці. Подивіться, скільки зараз запиту до нашої науки в технічних сферах, в IT-сферах, в багатьох інших моментах, де, ну, вибачте, навіть в сфері побудови дронів тощо. Всі наші фахівці почали бути вкрай потрібні. Наші напрацювання, наші розробки. А чому раніше це так, ну, не було потрібне країні? Так, нові виклики продиктували інші запити. Але наука могла би бути набагато корисніша, якби вона займалася не якимось там точковими моментами, а була направлена на те, що це можна створювати цілі сфери економіки, і безпосередньо з доданою вартістю, яка буде живити і буде зменшувати всі ті проблеми, про які ми говорили на початку. Тобто це насправді потенціал. Тобто ми не маємо допустити не тільки відтоку, як ми кажемо, робочих рук. Ми не маємо допустити відтоку мізків, інтелектуального продукту. Тому що, вибачте, але найбільший запит якраз на інтелектуалів, а не просто на людей робочих професій. Ні в якому разі не хочу ніяк применшити роль. Всі потрібні. Всі реально потрібні. Всі. Але треба теж розуміти, що підготувати фахівця і того ж самого науковця, якого так зараз чомусь дискредитують, це величезна робота, яка займає не просто десятиліття. Це 15 плюс років підготовки. 15 плюс. Де ми їх будемо потім шукати? Але маючи змогу працювати зі студентами, почався навчальний рік, важко почався. Ми достроково почали навчальний рік і знов-таки з обстрілів, і з величезних викликів, які лягають на роль освіти, але побачити очі студентів, їхнє бажання навчатися, попри те, що з робочими суботами, і по 5-6 пар в день вони хочуть, і вони
бажають знайти нові знання. Поки насправді я бачу багато студентів, які вже працюють. Молодь розуміє, що на них величезна відповідальність. Це я відчуваю. Я не бачу якихось розгублених очей, що робити, куди бігти. Вони достатньо мотивовані, достатньо. Я можу розуміти, що чітко знати 18-20 років, ким ти хочеш стати, обрати професію – це непростий момент, це таке роздоріжжя. Але те, що ти маєш розраховувати на власні сили, оця навичка, вона в українців є. Вони чітко розуміють, що їм жити це життя, і від того, які вони отримують знання, і якість цих знань. Тому що тут не питання, що готові дати освітяни. Тут питання ще, що готові взяти. Або безпосередньо ця абсорбація знань від молоді, це теж дуже важливо. Вони мають бути мотивовані і розуміти, що це їм потрібно. Ми сьогодні під час нашої розмови підняли великий пласт надважливих питань і практично запланували наступну розмову на тему науковців, можливостей працювати за кордоном та нашого потенціалу. Ну і, звісно, в мотивованості, бо хто, як не українці, приклад найбільшої мотивації на перемогу. Так, але я хочу сказати, підтримуючи наших науковців і освітян, виїжджають, знаходять, адаптуються. До речі, не всі в науці, багато виїжджають і знаходять іншу роботу. Іноді кваліфікаційний рівень нижчий для того, щоб вижити. Але давайте підтримувати тих, хто залишається, свідомо обирає варіант залишитися, бути корисними тут. Їх набагато більше, ніж тих, хто виїжджає. І давайте це теж цінувати і додатково підтримувати, стимулювати тих, хто робить такий свідомий вибір. Це потрібно. Це потрібно. Тому що якщо їх додатково якось дискредитувати і постійно їм якось тикати, що у вас оте, вони зменшується рівень їхньої мотивації працювати. Хто мав справу з освітянами, це люди такі творчі. Ось, і я ж кажу, не потрібно в освітянах і науковцях вбивати творця. Якщо там буде креатив, якщо там буде змога для творчості, там будуть і винаходи, там буде і цікавий урок, там буде навчальний процес, там все буде. Мають горіти все одно очі. А в цих реаліях війни це дуже важко. Тому сподіваюся, що люди будуть знаходити додаткові резерви на це. Дякую за розмову. Вже чекаю на нову. Побачимось.